На мера Новомосковська подали позов до суду. Начебто він порушив закон. Підписав договір із приватною компанією, яка зараз, по суті, виконує функції ЖЕКів. Представники міського голови Сергія Мороза впевнені – це передвиборчий хід його конкурентів. Адже позовник і сам має наміри балотуватися на посаду міського голови Новомосковська. Суть претензій до новомосковського мера проста. Він начебто не мав права укладати такий договір із фірмою без проведення конкурсу. Однак він усі звинувачення у свою адресу відкидає. Договір підписав попередній міський голова. Два роки тому відбулася пролонгація. Автоматичне продовження договору передбачене його умовами. Вони ж вже працюють тут. Вони вже працюють не перший рік. І не він заключав, це просто пролонгували договір, а предприятие это работает на новомосковском рынке несколько лет. Позивач із цим не погоджується. Мовляв, по суті, це навіть не пролонгація, а новий договір. Тож міський голова не мав права його підписувати. Тому вимагає відмінити угоду і провести повноцінний конкурс. Виходить, що тепер нас можуть лонгірувати кожні 5 років, і ніяких прав у людей немає для того, щоб все-таки вибрати, мабуть, компанію на конкурсних условиях. Захисники мера запевняють, Сергій Мороз мав право підписати цю угоду. Адже відповідне рішення приймала саме міськрада. І вона це могла зробити без проведення конкурсу. Має право рада визначити виконавця самостійно без проведення конкурсу. І в 2008 році рішення 526 ради, рада визначила виконавця послуг. Суд прийняв бік чинного мера. Відмовив позивачу у його претензіях. Суд постановив в задоволенні позовних вимог Резніка Сергія Олександровича відмовити. Сергій Філіпов, Макс Бодриченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.